Я думала, я думала, можна мені щось трошки. Я хочу зізнатися в любові. Так стішилася, думала мені. До головкого Віки. Зараз поясню. Вже рік назад ця любов триває. Віка, можна запросити тебе сюди? А поясню, бо мені пощастило так само рік тому побувати на концерті, в поїздці з оркестром в місті Бихава, Польща. І тоді Віка була трішки менша, молодша, нижча. І те, як вона виконала цей твір там, вразило не тільки мене, вразило всіх поляків, бо маленька там ледь дістає, але так дрібочить, що шляски йшли. І тоді поляки були не менш вражені, і ви знаєте, вони кричали наше слово. Браво! Я дуже дякую, ще раз знаюсь, що я люблю. Ні, СМС не пишу. Багато цікавих пригод з оркестром. Він трошечки молодший за мене, бачив більше. Ну, беремо по сценарію далі, будемо серйозні. Я молодший, зато мене живіт більше. Є що згадати і теперішнім учасникам оркестру. В 2013 році відсвяткували 40-річчя оркестру. Екскурсія у Буковель. 2014-2017 роки – участь у міжнародних конкурсах духових оркестрів в місті Бихава, Польща, що говорив тільки що Вася, де займали перші місця. Підтверджую, перші місця. В 2015 році брали участь у відкритому міжнародному фестивалі дитячих танцювальних колективів в місті Києві, на концерті «Сонячний каштанчик. Місто Київ» та в святковому концерті на Софіївській площі до Дня міста Києва. Потім були екскурсії в Софіївський собор, Київський зоопарк, прогулянка по вечірньому Києву, екскурсії в місті Чернігів, в нашій Смизі, концерти до Дня перемоги, 8 березня, відкриття футбольних турнірів, випускні вечори, свята шкільного дзвоника, навіть проводи на війну учасників АТО. Ось далеко не весь перелік всіх заходів, в яких оркестр брав участь. Друзі, тепер будьте уважні, бо коли мені диктувала ці цифри Галина Григорівна, я дуже вразився. За 45 років було проведено 10 011 репетицій. Так, це вражаюче. Було зіграно 1248 концертів. Було випущено 568 випускників. І я хочу зауважити, що кожен випускник долучений до кожної з цієї цифри, тому що кожен з вас був учасником цих репетицій, був учасником цих концертів і вже зараз є випускником. Дякуємо кожному випускнику і аплодисменти. Вася, я тобі також дякую. Ну що ж, до вітального слова зараз запрошуємо на сцену начальника відділу освіти, культури, спорту, молоді, туризму Костюк Вікторію Миколаївну. До цього свята і до цього колективу. І можна сказати, що Смизька громада, вона зазвучала сьогодні на всю Україну завдяки оркестру Смига. Це надзвичайно. Сьогодні ми говоримо про те, що ми не сходимо зі шпальт газет, ми і на екранах телевізорів, і знову завдяки кому? Завдяки оркестру Смига. Тому що це серце Смизької громади. І так як Василь Данилович говорив, спочатку Смига, а потім все решта. І я хочу сказати, буквально вчора ми подавалися на таку ініціативу від ЮНІСЕФ і Кабінету міністрів України «Громада дружня до дітей». І ми пройшли відбір, ми війшли в сотню громад, які готові робити все для того, щоб діти розвивалися, ставати дружніми до наших дітей, тому що діти – це наше майбутнє. Без цих дітей, успішних, вже зараз тут,
отих маленьких субілкарів, які вийшли з другого класу, вони вже чують аплодисменти, вони вже хочуть розвиватися і вони вже хочуть будувати Смигу і Україну разом. Це надзвичайно досягнення. І можливо, наші багато роботи, неможливо точно. І можливо, у нас не налагоджена інфраструктура. Але саме головне – люди, людський потенціал, діти і серце, яке б'ється щодня, воно в нас є. І давайте поаплодуємо тому серцю. І побажаємо йому ще битися багато-багато років. І Василь Данилович, і до мене сьогодні. Я хочу від нашого відділу, від наших таких службовців, тому що, ви знаєте, я повернулася вчора з Польщі, і що я для себе зрозуміла? Влада – це службовці. Службовці таких людей. І вони їм повинні допомагати. Тому що ми не начальники. Ми люди, які мають можливості творити, допомагати творцям. І це наше основне завдання. Тому мрія така, щоб наша громада мала чим побільше таких людей. Службовців, які допомагають творцям. Тому ще раз дякую. Величезне, величезне вам спасибі. І дякую вам і подарунок для вас, наші таланти. Дякую вам. Thank you.
Росії, Білорусії, в далекому та ближньому зарубіжжі. Кожен обрав свій шлях у житті і свою професію, але добра згадка про колектив залишається у нас назавжди. Є такі, в яких любов до музики привила талановитими керівниками, стала основною професією. Неля Неверенко, заслужений працівник культури України, працює інспектором оркестру оперної студії в Національній Київській музичній академії імені Петра Чайковського. Петро Гікавий. Петро Гікавий закінчив Львівську консерваторію, написав багато п'єс для оркестру. Зараз живе в Нью-Йорку і грає в двох джазових оркестрах. В Новосибірському оперному театрі працює соліст-трубач Володимир Павлик. Анатолій Сиротюк, соліст-трубач Петрозаводського оперного театру. Андрій Фещук грає в заслуженому академічному зразково-показовому оркестрі Збройних сил України. Саксофоністка Козаченко Діана та трубач Заблоцька Олена – професійні музиканти духового оркестру Київського університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Трубач Стецюк Андрій закінчив Одеську консерваторію і працює в Одесі. Тенорист Кошельник Віктор працює військовим музикантом. Вчителі, лікарі, підприємці, релігійні діячі, та немає жодної професії, де б не працювали наші випускники. Шановний Василь Данилович, вам і оркестру вітання від наших випускників оркестру, від ваших вихованців. І слухання всіх, хто був на цій сцені, хто привітав. Яке велике щастя, дарунок. Не знаю, хто вас направив до нас в Смигу в тих 71-му році, але те, що з'явився Василь Данилович у нас, це дарунок долі, який для нашого селища, мабуть, найбільший дарунок долі, що з'явився у нас Василь Данилович. І з цього часу звучить оркестр, з цього часу все, що ми маємо, завдячуємо Василю Даниловичу. Так, дякувати долі і за те, що ми всі випускники, вся наша велика сім'я, яка сьогодні зібралася тут, має такого чудового батька, чудового тата, який виховав нас усіх, дав нам і дав нам частину себе, зробив з нас людей, можу так сміливо сказати, бо ніхто не знає, ким би ми були, якби не були учасниками, не виросли в цій сім'ї на сьогоднішній день. Згадую Петра Тарасовича, класного керівника свого. Колись він мені сказав такі слова. Школу ми ж багато раз пропускали. Ні учення світ, ні учення світ, ні учення культ про світ. Валерик, продуєш ти своє життя в ту свою дудку, в ту трубу. Мабуть, він таки помилився. Дякуємо, Василь Данилович, вам. Дякуємо всім, хто на сьогоднішній день і кого вже нема з нами, але віддавав частинку себе існуванню цього колективу, існуванню нашої сім'ї. Хочемо щиро привітати вас, весь наш колектив, сьогоднішнім великим святом. Здоров'я! Залишайтесь, Данилович, таким же міцним горішком, яким ви є. Довгі-довгі роки. І оркестр, будьте, дітки, вдячні. І ніколи нікого не слухайте, так як казав мені класний керівник. Ви будете з роками дуже вдячні долі, що ви є учасниками такого колективу, такої сім'ї. Ну і вітання від нас. Як кажуть, на день народження без подарунків не ходять. Ми також прийшли з невеличким подарунком. Ще не все. Дорогі наші оркестранти, ваші, тобто ми, ваші наставники,
хочемо також вам зробити невеличкий подаруночок. Цей подаруночок дуже смачний. І так просимо подарунок в студію. Буває. А подивіться, який Василь Данилович в молодості. Ну точно копія. Але він не їстивний. Діти, не думайте з'їсти Василя Даниловича. Сидять. Кажуть, що вони вміють. Ще раз вам щастя, здоров'я. Ну, це ще відповідно не все. Все ще далі буде щось по сценарію. Дякую. Але давайте, шановні випускники, піднімемося всі і подякуємо гучними оплесками Василю Даниловичу. Покажемо, що нас багато. Василь Данилович, це для вас. Це ваші випускники. Навчання в оркестрі. Через оркестр пройшли цілі сімейні династії і родини Клеків, Маковеїв, Пільганських, Чернецьких, Мельників, Загоруйків, Карачунів, Данилюків. І товариська дружба в колективі інколи переростає в кохання. Уже 13 сімейних оркестрових пар створили наші випускники. Шана вам і шана оркестру! Для всіх вас звучить п'єса в обробці Петра Гікавого «Історія одного кохання».
не можуть радіти сьогодні святу, не можуть зустрітися з нами оркестранти, в яких невблаганна трагічна смерть забрала життя. Сьогодні учасники оркестру. Вшануємо їх хвилиною мовчання. Це випускники нашого оркестру. Слава Богу, всі живі. Кошельник Віктор Васильович. Можливо, є мама його в залі. Чи хтось з рідних? Нема кошельника. Що, ми запрошуємо на сцену цих людей? Ну так, на сцену будемо. Давайте, коли зачитали, виходимо на сцену, або може родина, якщо він не присутній. Так, нема, будемо передавати. Божук Олександр Васильович. Бежить.
Борис Василь Борисович. Тимощук Леонід Пилипович. Випускники нашого оркестру також в ці часи займаються волонтерством. І я хочу теж щиро подякувати від імені всіх вас, особисто від себе, цим людям. Це знову ж таки Колесник Андрій Миколаєвич. Піднімай ще раз. Андрюша, колеси, колеси, колеси. Тетяна Ананіївна! Касянчук Галина Андріївна! Не приїхала, передамо в Київ.
вам, що вже 45 років ви вносите величезний внесок у розвиток та процвітання оркестру. Завдяки високому рівню вашого професіоналізму оркестр здобув високих вершин. Дякуємо вам за особистий внесок у справу навчання музики і виховання підростаючого покоління. Вдячні вам і низько вклоняємося за ваш талант і покликання сіяти мудрість і знання музики, за любов до дітей, до рідного краю. Ваше серце завжди наповнене співчуттям, добротою і милою приємністю. Цими чудовими якостями ви, Василь Данилович, ділитеся зі своїми оркестрантами. Золото вашого серця не потемніло з часом, а життя ваше – це славна історія нашого духового оркестру. І кожен з нас, випускників, вложив частинку свого життя в цю історію. Ви є зірцем всіх нас. Ми горді тим, що ми є випускники зразкового дитячого духового оркестру «Смига». Радою випускників оркестру було запропоновано та одноголосно затверджено рішення про надання керівнику і диригенту дитячого духового оркестру «Смига» Гайдачуку Василю Даниловичу почесного звання «Гордість Смиги». Але це ще теж не все. Нас є сім'я Гайдачуків. Це не просто сім'я. Це дійсно, це історія нашого смицького життя, нашого оркестру. І знаєте, ми, випускники, ще хочемо їх нагородити не тільки цим кубком, просто медалями. Медаль вручається незмінному керівнику духового оркестру. Кажуть, це невід'ємна частина як Василя Даниловича, так і нас всіх. Тому що всіх нас виховала Галина Григорівна від маленьку, ну і до випуску оркестру. Медаллю за незамінна муза духового оркестру нагороджується Галина Григорівна. Зараз медальки дали, Василь Данилович, і треба щось говорити. То я з задоволенням надаю слово незрівнянному організатору, обдарованому диригенту і педагогу, людині з великої букви, який оркестр зобов'язаний своєю діяльністю, Василю Даниловичу Гайдачуку. Нема що казати. Просто, якщо ви бачите щасливу людину, то це хто стоїть перед вами. Це правда. Тут повний клубок відчуттів випирає всіма і через під. Дякую долі, дякую смиці, дякую вам усім. І не тільки випускникам, бо всякий раз, як оркестр стикається з якимись такими конкретними проблемами, от скажемо, підготовка до ювілею. Ви зайдіть у клас наш оркестровий, це цукерочка, це клас, про який ми мріяли і багато років. Може, звідти пропав наш дух такий, ну я маю на увазі, бо там всі автографи, всі поколінь там були, вже ми їх вивезли звідти. Зараз там зовсім абсолютно нова студія. І ви бачите нові інструменти, ви бачите, які відносини. І оцей зал, який стоїть тут у
зараз от, терпляче чекає, коли це все закінчиться. От. Це справді люди, які прийшли сюди із чистим серцем. То через те я дуже щасливий, я дякую Богу, дякую долі і всім вам за те, що так сталося в моїй долі. Тут прозвучала фраза, і кому подякувати, що мене сюди направили. Це просто іронія долі. Як я не хотів смив, Бог свідок, я не хотів смив. Ну, але ну, так вийшло, як вийшло. То люди добрі, доброго вам здоров'я, доброго вам якогось мирного неба, я то все традиційне, хай буде спокій, мир і достаток у ваших сім'ях. А я думаю, оркестр зараз на хвилі нового якогось піднесення, справді. Ви дивіться, стільки уваги до цих дітей, ви бачите телебачення кругом і ці гроші, про які говорили, які вкладення йдуть у колектив. І видно, що це не тільки за гарні очі, це за нашу видно якусь правильну якусь роботу, може, і не знаю. Ну це вам видніше. Але справді колектив зараз на новому. І я вже так грішним ділом думав, що може вже пора було зламати палочку до коліна і десь і хай ви сюди. Та я зараз, якщо сюди прийде будь-яка людина, а я думаю, проблем нема, якщо буде достойна зарплата, сюди прийдуть люди. Так, що ці закиди до мене, що чому ви не готовите собі під заміну, буде достойна зарплата, буде заміна, будьте певні, то все буде гаразд. Я ще буду, скільки мені Бог назначить і скільки Зозуліна приїде. А вам спасибо. Тут ангели ходять, ви знаєте, страшно торкнутися. Олена Григорівна, якщо вам є що сказати за 45 років, ви говоріть це тут. Кожного дня чоловікові говорю, вже не 45 років, вже 47. Так, ну що, мабуть, два медалісти в хаті, то трохи буде забагато, але ж це. Хочу подякувати всім випускникам, які з'їхалися, злетілися на сьогоднішнє свято. Хочу подякувати всім вам, і батькам, і гостям нашим, які приїхали на наше свято. Хочу подякувати, дуже-дуже хочу подякувати всім нашим батькам, майстрам, випускникам, які допомагали нам в ремонті музичного класу і музею. І ну, все, що ми готовили, і навіть оформлені сцени. Всім, всім дуже дякую. Всім. Дякую всім, хто нам фінансував на наші і на інструменти, і на ремонт класу. Дякую всьому оркестру, дуже-дуже-дуже дякую. Вони від самого початку, крім музики, що ви бачили, що ці діти робили. Вони і протирали, і підлогу, і подоконники, і по п'ять, і красили, і виносили все те, що там було старе в класі. Ну, то просто... Так, вони як мурашки трудилися, і не треба було навіть і казати, що там, що це. Тільки кажи, що робити, і чітку команду, і все. Наші перші вони помічники, наші перші помічники. Всім дуже дякую, всім дуже дякуємо ми, от, бо ми вдвох би нічого не зробили. От. Дякую батькам випускників наших, які раніше випускалися, теж приходили нам, допомагали. Хто на що згоден. Ви навіть бачили, який столик, на якому торт виїхав наш. Це теж наші зробили наші випускники і батьки наших випускників вони вже. От. Так що дуже вдячні вам. Дай вам Боже здоров'я. Ну, а ми з Василем Леонидовичем будемо ще прочитися, скільки можна. А там будемо бачити. Нащадки наших випускників вибігають, викочуються на сцену.
А тепер, як і на кожній зустрічі з випускниками, звучить вальс. Нехай понесе вас цей вальс весняною квітучою заметіллю у вашу оркестрову юність. Jakim jest jubileusz 45. urodzin waszej orkiestry. Jestem u was... Jestem u was drugi raz i jestem pod olbrzymim wrażeniem waszego talentu, zaangażowania i pracy. Rozmawialiśmy dzisiaj o możliwościach współpracy pomiędzy gminą Kotuń a gromadą Smyga. I
i widzę taką olbrzymią szansę dla naszej gminy, bo u nas nie ma takiej orkiestry, jaka jest u was. I bardzo was proszę, abyście nas nauczyli tego, co robicie tutaj, aby wasza orkiestra miała bliźniaczą siostrę w naszej gminie w Polsce. Wam życzę kolejnych jubileuszy w zdrowiu, w szczęściu, w pomyślności, kolejnych sukcesów, żebyście rozsławiali waszą gromadę Smyga, wasz rejon na całym świecie. Bo to, co robicie, jest naprawdę wspaniałą rzeczą i to, co robicie, należy pokazywać na całym świecie. Przywieźliśmy wam taki drobny upominek, który został wykonany na terenie naszej gminy i życzę wam 100, 200, a może nawet 300 lat. Мені приємно, що географія наших стосунків до Республіки Польща збільшується. Спасибі, спасибі. Я думаю, що це буде продовжуватися. Дякую, дякую. Подарунки на сьогодні ще не закінчуються. Ви знаєте, сьогодні серед наших випускників є наш, як то кажуть, ветеран, випускниця оркестру Степанюк Катя, в якої сьогодні день народження. І ми її вітаємо! Вітаємо щиро з твоїм днем народження. Ми не знаємо, чи ювілей, чи просто день народження. Просто. Ну, для нас так просто не виходить. Ми бажаємо тобі щиро, міцного здоров'я, успіхів у досягненні твоєї мети, Божого благословення і багато літ. Щастя тобі, здоров'я і всього самого-самого найкращого. Однокласники сказали: «Катя, ти з нами кругом, ідемо в оркестр». І я дуже вдячна Василю Даниловичу, Галині Григорівні. Василь Данилович мені замінив батька. Я батька не мала, бо я була сиротою, але Василь Данилович мені був за батька, а Галина Григорівна була і за маму. Я дуже вдячна. Даниловича або до Галини Григорівни. Я дуже їм вдячна за все. Тож нехай звучить наш духовий оркестр, радуючи нас прекрасною музикою. Нехай радісним і безхмарним буде життя учасників оркестру. Нехай збуваються всі творчі задуми керівників колективу. А нам вже бажаємо незабутніх зустрічей з нашим любимим, дитячим, зразковим духовим оркестром «Смига». Thank you.
наші смежани. На цьому наша зустріч закінчена. Чекаємо наступних 5 років. Чекаємо нашого 50-річчя. Всім бажаємо щастя, радості, успіхів і, звичайно, допомоги нашому оркестру. До побачення, до зустрічі!